Друзі, 26-й рік для полуниці може стати рекордним або дуже проблемним роком. Погода вже кілька років грає з нами в температурні гойдалки. Тож питання просте: чи стане полуниця золотою, чи знову втратимо частину урожаю? Сьогодні ми розберемо реальний прогноз, основні ризики та головні дії, які допоможуть зберегти частину урожаю або навіть весь врожай. Також вас чекають нові мої проекти зв'язані з агробізнесом. Тому не пропускайте нові відео та поїхали розбиратися в прогнозі на 26 рік. Як ми бачили в останні роки, зима була дуже м'якою, але дуже нестабільною. Були то плюси, то мінуси. Це дуже погано впливає на наші рослини, тому що страждає в першу чергу точка росту рослини. Починається сокорух по рослині, а потім вдарює мороз і клітини виходить, розриває. Страждає не тільки полуниця, а в принципі весь сад і город. У таких умовах порушується загортовування рослини. Полуниця ніби розслабляється, а потім отримує удар морозом. Ну і як я казав, першою страждає точка росту. Цього року зима кардинально відрізняється. Спочатку випав сніг на більшій території країни, а потім вдарили морози. В деяких регіонах країни випав дощ і весь сніг розтав, а потім вдарили морози. І це дуже погано для рослин, які там знаходяться без укриття. Великі сніги поламали багато теплиць по Україні, де ягоди опинилися під дією великих морозів, які можуть знищити кущі полуниці. Якщо власники цих плантацій не приймуть негайних рішень або застелити агроволокном, яке трішки вбереже деяку частину кущів, або прикидати снігом, як я бачив це. Також під великим питанням постає відлига навесні. Вона може потопити значну кількість полуниці. Краще себе почуватиме полуниця, посаджена на буграх, як у мене. Але потрібно зробити максимум для того, щоб вода не затримувалась довше, ніж 2 дні на рівні коренів. Тому що може початися незворотній процес гниття. І тепер перейдемо до основного. Як наша полуниця перезимує та які є захисти від заморозків? Почнемо з бази. Критична температура для полуниці приблизно мінус 8-10 градусів без укриття. І це потрібно чітко розуміти. Можна постелити агроволокно щільністю 30-50 грамів на квадратний метр. Воно створить мікроклімат, збереже лист та захистить кореневу систему полуниці до мінус 7 градусів. Також є метод мульчування. Мульчування можна зробити або сіном, або рештками рослин, або корою. Воно також захистить кореневу систему від промерзання та зробить таку оболочку на кореневій системі, для того, щоб захистити вашу полуницю від вимерзання. Вона... Так, підкину вам дров просто. А тепер повернемося до відлиги. Це є одне з найнебезпечніших, що нас може чекати в цьому сезоні. Уявіть, в січні або в лютому починається відлига. Плюсова температура, стоїть сонце, наче все добре. Рослини начебто починають оживати, але ж в цьому і є проблема. Якщо вони почнуть оживати, почнеться сокорух по рослині і виходить, вона передчасно прокинеться від зими і почне оживати. Тоді ж в той же ж момент можуть вдарити морози і рослина замерзне. Наше завдання – стримати це пробудження. Не поспішайте знімати агроволокно, ущільнюйте мульчою і мінімізуйте різні перепади температур. Запам'ятайте, у 2026 році виграють не ті, хто дивиться за календарем, а ті, хто дивиться на термометр і прогноз. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про обробіток, підживлення та захист полуниці. Почнемо цей рік разом!
та закінчимо з прибутком. Попереду нас чекає тільки найцікавіше і найприбутковіше. Тому залишайтеся зі мною.